Інформація поширена окремими засобами масової інформації про нібито залучення збройних сил України до політичних акцій, які проводяться у місті Києві, зокрема щодо організації їх матеріально-технічного та іншого забезпечення, не відповідає дійсності. На цьому 12 грудня наголосив міністр оборони України Павло Лєбідів. Глава оборонного відомства нагадав, що згідно зі статтею 17 та статтею 37 конституції України, участь підрозділів збройних сил України у внутрішньополітичній боротьбі повністю виключена. Збройні сили України є державним інститутом, призначенням якого є оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності. Згідно з положеннями Конституції, Збройні сили України не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу в країні, зміщення органів влади або перешкоди їх діяльності, підкреслив Павло Лєбідів. Міністерство оборони України закликає журналістів по. Поширювати виключно перевірену інформацію, отримано з офіційних джерел, повідомляє управління преси та інформації Міністерства оборони України.